Зміцнили насип, встановили три шари асфальтобетону та нанесли нову дорожню розмітку. Ремонтні роботи з усунення наслідків негоди на трасі Одеса-Київ завершені. Аварійна ділянка шляху становила близько 40 метрів на 337-му кілометрі від Києва в напрямку Одеси. Нагадаю, масштабний зсув стався 15 липня в районі села Троїцьке Подільського району. Причина деформації дорожнього покриття – затяжні зливи. Аби не допустити подібну ситуацію в майбутньому, ще на двох ділянках дороги наразі проводяться протизсувні роботи. Там замінюють перезволожений ґрунт в основі дорожнього покриття, а також оновлюють системи водовідведення.